Дорогі брати і сестри, давайте заспокоїмося. Приходить час нам розпочинати наше зібрання. І то, що Господь допоміг нам до цього часу і дарував бути в домі молитви, ми всі скажемо «Слава нашому Господу!». Я зачитаю один вірш, і ми будемо мати можливість предстати перед Господом в молитві, відкривши свої уста, своє серце, воздати хвалу Всевишньому і просити Божих благословеній на це собрання, щоб воно було обогащено, багато в Дусі Святім, в Слові, в розмишленнях наших, в молитвах, щоб Господь благословив нас. І коли Господь благословить, нам буде всім приємно на цьому місці. Ми будемо відчувати присутствие Боже, що найдорожче, для нас, християн, які пізнали Господа. Вірш, який я хочу зачитати, це 24-й псалом і 12-й вірш. Написано такі слова. «Хто є чоловік, боящийся Господа? Йому укаже он путь, котрий ізбрать». Перша половина – це питання стоїть. Хто ж то той чоловік, що він боїться Господа? І далі стоїть велике обітування тому, хто боїться Господа, правда? Хто ж він? В коротких словах розумію, що він не шукає своєї волі. Він боїться Господа. І во всіх отношеннях, во всьому він хоче чути голос Божий. І тому він старається, як написано, постійно молитися, перебувати в общенні з Богом, в общенні з Ним. Такий чоловік не нарушає волі Божої, тому що він боїться Бога, правда? Він живе праведно. Він ходить в світлі Його. Як сказано до Авраама було, ході предо мною і будь непорочен. І він шукає волю Божу, щоб ісполнити його. Він знає, що не просто живе на землі, але він живе на землі для того, щоб виконувати волю Божу. А тоді каже, йому укаже он путь, котрий збрать. Браті і сестри, я думаю, що ми знаємо, що у Бога премудрость. І він знає всі путі. Не то, що ми бачимо тільки перед собою, але він знає до кінця життя і до кінця віку. Господь знає все. І ми, кожен з нас, я думаю, хотів би, та й хоче, щоб ізбрати Божий путь. Щоб він указував нам путі свої і нам розуміти, як сказано, познавайте, в чому воля Божа, благая, угодна і совершенна. Браті і сестри, ми предстоїмо перед Богом. Ми будемо просити Божого благословіння. І ми прийшли, щоб навчатися страху Господньому. Навчатися мудрості, яка виходить від Слова Божого. Дорогі мої, і в тому всьому хай Господь благословить нас. А ми встанемо для молитви. Владика неба, Романа Удескемен, я благодарю Тебе, я славлю Тебе, Христос. Ібо Ти наш Бог, жизнь наша, сила наша, утішення, покров наш Ти. Слава Тобі, Христос Господь, слава Тобі, Рамана Удескемен. Алілуя, Рамине Гутарабас, Рамене Бербераграуден. Ти даров таку ремене береграйдес, краміне віске, береглойдес камен фрамен. Алілуя, слава, слава. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, бо Ти даровав милость Твою познати ім'я Твоє святое, котре чудно. Господи, Боже мой, арбене гету скибет фрамана глауден. Боже, слава Тобі, хвала Тобі, Христос, тому що Ти є Бог наш. Алілуя, ремене геу дескибет фрамана варбара грой дескидес крамана глауден. Як ми хочемо, Боже, Твого благословіння, Ава Отче, ремене геу дескибет фрамене грой десамен. Щоб Твоє благословіння почало на народі Твоєму, і Твоя благодать, крамен едес, кибер фраміне роїдесто фараманаудес. Господи, хай Твоє ім'я буде благословенне і прославлене навіки, на старий наш Бог.
Господи, ми так щасливі, що ми пізнали Тебе, Христа Ісуса. Боже, що Ти відкрився нам, Сину Божий, що прийшов на землю цю, Господь Ісус, і стався акцем, закланим за нас. Слава Тобі, Христос, бо Ти пролив святую кров, Господь, за нас. І Ти зблизив нас з собою, Боже, хвала Тобі, Христос, і бо це откровення даров Ти для нас через Твоє святе Слово. Боже, хвала Тобі, Ісусе, то милість Твоя, Боже мой, адже багато чують це Слово Боже, але не розуміють. А Ти відкрив наше серце, щоб ми зрозуміли правду Твою, і Ти даров нам вічне життя, Христос, Господь, слава Тобі, Боже мой. Ми прийшли на це місце, Боже мій, щоб Ти вчив нас ще й сьогодні, учив страху Твоєму святому, Боже мой, бо цей страх є святий перед Тобою, Боже мой, і блаженна то душа, котра наповнена ним. Алілуя! Господи Боже, сил, владика, і тому дай нам зрозуміти, що це є благословінням для нас, Боже мій, це щастя, Господь, ходити у страсі перед Тобою та бути чистими, Господь. А Ти укажеш путі, які збрати. Алілуя Тобі, слава Тобі, це благословення і милість Твоя, Боже мой. Благослови, Господь, говорящих слово, Ісус, полагай їм на серця і дай їм дерзновіння говорити те, що Ти полагаєш. Господи, Ти знаєш все, що кожен потребує і кожна душа. Благослови нашу молодь, яка буде проводити, участвувати в цьому зібранні. Господи, благослови наших гостей, які будуть участвувати в цьому зібранні словом. Господи, прибудь з нами Ти. Благослови нас, Христос. Прибудь Ти з нами, Ісус. Боже, ми просимо Тебе, навчай нас страху Твоєму і учи нас правді Твоїй. А за щастя, милості, радості і Твої благословіння, спасіння, слава Тобі, Христос, Бог наш, навіки. Люблячий пастир, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Берег мою, Ты мне дорог, словно дитя мать. Ты пришел, что сладким сделать горе, Ты пришел, что милостью обмять. Ты пришел, что сладким сделать горе, и жизни мне не надо, без тебя я только что дышу. Ты святая в жизни мне отрада, будь моим, Господь, тебя прошу. Ты святая в жизни моим, Господь, тебя прошу. Там, где небо встретится с землею, чтоб из рук ее принять в меня. Там впервые встречусь я с тобою, и глаза надеждою живою я живу, пока в свой час умру. Ты мне ближе, чем песок прибою, и дороже, чем вода в жару. Ты мне ближе, чем песок прибою,
Слава Богу, дорогі брати і сестри! Я бажаю саме перше зачитати один віршик, який записаний в Матфія, 13 глава, 44 вірша. «Єщо подобно царстві небесне сокровищу, скритому на полі, который найдя, чоловік утаїл, і от радості о ньом ідет, і продает все, що имеет, і покупает поле то». Я знову хочу прочитати цей віршик. «Єщо подобно царство небесне сокровищу, скритому на полі, который найдя, чоловік утаїл, і от радості о ньом ідет, і продает все, що имеет, і покупает поле то». Цей віршик, він як то бере все життя наше, все смисл нашого життя, все смисл християнського життя, і він вложує його в один. Один оцей віршик каже, царство небесне, подібно до тієї людини, яка вона може десь на полі там, чи роботає, чи просто щось проходить через те поле. Не знаємо, чому та людина на тому полі була, але діло в тому, що на тому полі було щось, на тому полі було сокровище, на тому полі було багатство і велике, воно було скрите, але та людина, про яку це говориться, та людина, вона знаходить його. Може, вона була десь на дереві заховане, може, воно було десь закопане, заховане, може, ця людина просто працювала, але вона знайшла це сокровище. Вона знайшла це сокровище. Я собі представляю моє життя. Я виростав в віруючій сім'ї. Мене мама з татом приводили на зібрання. Кожний раз я пущу, я не пам'ятаю, вроді би до 14 років, сидів біля мами з татом, між мамою і татом, і слухав. Може, здається, я був на собранні, але я не завжди розумів, що там проповідувалося. Я співав ці пісні, але я не завжди розумів, про що я співаю. Я, може, слухав ці вірші, але я не завжди розумів, про що це воно йде мова. Але я знаю, як я підріс. Як я підріс, я більше почав понімати. Я більше почав розуміти, більше почало касатися моєго серця. І підростаючи, є такий момент, приходить, що дійсно сознаєшся. Треба рішення собі сам собі зробити, чи це твоє, чи ти будеш це робити, чи це для тебе, чи це сокровище, воно дійсно для тебе. Я припоминаю, навіть не так давно, вроді би, не був на собранні, але вже ліг спати додому. Вдома вже ліг спати, і думаю, ще включу, подивлюся зібрання, як там проходило, що проповідувалося, які вірші розказувалися. Я включаю зібрання, і вроді би такий втомлений був, але щось сону немає. Я включаю це зібрання і слухаю Слово Боже, слухаю ці вірші, і чувствую, як Дух Святий наповняє. Я встав з свого місця, вдівся, як приналежно було б вдітися. Сів за стіл, відкриваю Слово Боже, і буквів не бачу. Сльози наповнюються, очі наповнюються сльозами. Дух Святий наповняє. Все, що погане в серці, воно якось розтаює. Починаєш молитися, починаєш ревнувати перед Господом. Він посилає радість, Він посилає мир, Він посилає спокій на серце. Може, трудності бувають, але Він каже, я тобі допоможу. Може, якісь чи тяжкі случаї бувають, але він говорить до твого серця. Прямо тут таки чувствуєш тепло, як це сокровище. Знаходить сокровище, він дивиться, може людина, вона дивиться на це сокровище. І вона дивиться, воно таке хороше, воно таке приятне, воно таке для глаз хороше. Думаєш, що ж я буду з ним робити? Так багато можна з ним зробити. Це ж воно другоцінність. Воно так приносить тепло для моєї життя, але я понімаю одне. Наприклад, як на цьому полі, що це ще не моє сокровище. Це дійсно, це ще не моє сокровище, бо це поле, воно приналежить комусь наче. Це поле, воно приналежить тому, що дійсно володіє ним. І це ми можемо подивитися, ми можемо пережити ці благословіння, але воно не те, що ми стремимося. Те, що ми стремимося до нього, воно не на цій землі. Воно не на цій землі, але воно є достижимо для кожної людини. Я читаю це Слово Боже,
І вроді би все так гладко йде, каже, і радості о ньому, іде, продає все, що має, і покупає поле то. Але від радості тої, може, ми переживаємо ці благословіння, цю сердечну радість, ці, може, великі-великі благословіння, але ми знаємо, що ми тільки можемо все придбати, тільки можемо все придбати, якщо ми дійсно все принесемо в жертву. Тут таке стоїмость цього поля, вона для кожного є різня. Кожен має інше багатство, кожен має щось інше життя. Але стоїмость вона в одній мірі різня, але в одній мірі одинакова. Вона залежить всьому, абсолютно всьому тому, щоб ми своє життя повністю віддали для Господа. Щоб ми повністю все своє життя, щоб ніякі остатки не були, щоб ніякі гріхи не були. Я читаю 1 Івана, 3 глава, і вроді би читаєш цю главу, і здається, як ж так можна жити. Вона говорить про гріх, вона говорить про ту людину, яка християном називається, що вона не грішить. Дивлячись на цю людину, деякі пояснюють цю главу, кажуть про цей гріх, говорять, як ніби про той гріх, що просто постійний гріх. Але я не знаю, може, мені воно не так кажеться. Я приймаю його до серця, як дійсно Слово Боже каже, та людина, яка дійсно познає Христа, яка дійсно познає Його, яка дійсно приймає Його в своє серце, вона перестає грішити. Вона приймає цю тяжесть, може, на свою плоть. Вона приймає все цей тягар. Бо ми читаємо, сам Ісус говорить, каже, хто любить, може свою сім'ю більше, як мене, він недостоїн мене. Хто любить, може, щось інше більше, як мене, недостоїн мене. А я собі прирівнюю своє життя. А може в моєму житті щось є, що може я більше вдолюблюю. Може я дійсно не готовий віддати це повністю, продати це все. Може я до чогось прив'язаний. Як часто буває в моєму житті, часом спілкуюся з другими, і хочеться то шутку вкинути, то просто пусті слова сказати, бо воно може приведе когось в улипку, воно може принесе бути тобі якийсь временний цю радість, але воно потім стаєш на коліна молитися і чувствуєш, що не те. Каже, ця третя глава описує, починається, каже, «Смотрите, яку любов дав нам Отець, щоби нам називатися і бути дітьми Божими». Воно не зупиняється просто на тому, щоб нам називатися дітьми Божими. Здається, так було б добре. Ми молимося, Ісус прощає нам гріхи, і все, ми просто називаємося дітьми Божими. Але тут пише, що не тільки називатися, але і бути дітьми Божими. Слово Боже вимагає нам те, щоб ми не тільки називалися, але щоб ми також в своєму житті були дітьми Божими. Мені приходить на пам'ять картина Старого Заповіту. Один цар, якого батько був дуже багатий, вже він випив вина, і він каже, принесіть ті сокровища, які взяли з храму Божого. Вони принесли ті сокровища, і вони поналивали вино, і він пив. І пили ті, що були вокруг нього, його жінки, його наложниці, всі пили з тих чаш. Але потім так случається те, що рука на стіні починає писати, і шукають, кого знайти, щоб міг би пояснити. Знаходять одного чоловіка на ім'я Даніїл. Даніїл приходить, і він звертається до нього з такими словами. Звертається до царя і каже царю, ти знаєш твого батька, ти знаєш, як Бог йому дав багатство, але як він возгордився, і Бог зробив так, він дав йому серце звірине, не так, що він ходив разом з тими звірами. І ти все це прекрасно знав, положив серце своє, я вже своїми словами передаю, осквернитись. Ти взяв те з дому Божого, якому ти знав, що в ньому є якась частина святості, в ньому є те, що тобі не треба було робити. Ти взяв його з дому Божого і ти прирівняв. Ти почав служити другим богам. І каже, от що написано на тій стіні. Мене, текел у парсін. Із якого одне слово – це текел.
Ти звішан на вісах і найден очень легким. Це слово до мене, це слово до мене. Я, може, читаю цього віршика. Може, ми знайшли це сокровище. Може, воно нам приносить багато тепла. Може, нам приносить багато радості. Але інколи ми дочитуємо і ми бачимо, що воно не наше. Ми не зможемо дойти тому, що ми знаємо, ми вже собі можемо дати оцінку, що тоді, як ми пристанемо перед троном Господнім, можемо почути ці слова «мене, мене», «текелу персін», або більше це слово «текел», яке означає «ти звішан на вісах і найден очень легким». Я своє життя дивлюся, я не хочу бути на тому місці, я не знаю, як ви, але я читаю Слово Боже, і воно мене облічає. Я читаю Слово Боже, в цій самій голові даже каже, щоб ви любили один одного, любили братів. І тому, може, я комусь когось огорчив, може, я когось обідав, дорогі брати і сестра, простіть мені. Я бажаю, щоб в мене ця повна радість була, щоб в мене ця совершенна радість була, яка Ісус Христос сказав. Я бажаю бути один із тих, який міг би б сказати, який міг би б стати по правою сторону, як сказати, як Павло сказав, подвигом добрим я підв'язався, віру сохранив, течення совершив, а тепер готовиться мені вінець праведності. Дорогі брати, сестра, дорогі старші, може я когось в чому обідав, може молодший брат, може молодіж, з кимось я не так поступився, простіть мені, я бажаю. Я бажаю, щоб і моє ім'я було записано там, там на небесах. Це все, воно, це все сокровище, воно пройде. Це все земне, воно летить. Але в нас одне є, одне те, що на небесах. Одне те, що дійсно, те сокровище, що не ов'ядає. А тим, хто служить Господу від щирого серця, хто ходить правильно перед ним, не ослабівайте віри. Слово Боже каже, не бойся, мале стадо, ібо Отець ваш благоволіть дати вам царство. Ми зараз будемо молитися, я хотів би, щоб це зібрання, воно прийшло нам на збудову, щоб Ісус Христос, Він взяв кожне наше серце в уділ свій, Він взяв кожне наше мислі, зробив цей, може, цю теплоту в серці нашому, щоб ми були чисті, щоб ми були без порока. Як брат передо мною казав, каже, Господь звертається до Авраама і каже, я Бог всемогущий, ходи передо мною і будь непорочен. Склонимося і помолимось. Амінь. Господи Боже, нехай ти не піде.
Дорогий Господь, ми, приставши перед Твоїм лицем, Ісус, зібралися і молоді, старші, Господи Боже, всі разом, Ісус, благословити це зібрання, ми молимо і просимо Тебе, Ісус. Ти роби в наших серцях роботи, Ісус, в кожному серці, Ісус, нехай, Господи Боже, Твоє ім'я славиться, Ісус. Нехай, Господи Боже, буде повний мир і спокій на кожному серці, теплота, Ісус. Благослови це зібрання, благослови всіх участвуючих, Ісус. Говори до нас надальше, Ісус. Говори, Господи Боже, через стихи, через псалми, через проповіді, не залишайте нас. Дай нам те слово, яке нам потрібно, Ісус. Збагачай нас, Ісус, Господи Боже, тим, що, Господи Боже, Ти бачиш, що нам потрібно. Нехай Твоє ім'я прославляється надалі, по віки віки. Амінь.
Нам кажется, завтра ми будемо прилежні і лучші, полезні, добрей. Сьогодні ми грубі, но завтра ми нежні, ведь завтра ми будемо мудрей. Ми завтра поїдемо в далекі страни, туземцям о Богі вещать. І завтра почнемо перев'язувати рани, в больницях больних посещать. Ми завтра проведаємо старого друга, і завтра напишемо родним, і завтра кому-то окажемо услугу, не тільки своїм, но чужим. Ми завтра пожертвуємо крупную суму, з деньгами опасно шутить, ведь деньги не шутка, здесь надо подумать, нужда ж никуда не сбежит. Ми завтра друг другу простим без упреков, і завтра друг друга поймем, і завтра весь опыт духовних уроков применим і в жизнь проведем. Ми завтра покаемся в жизни бесплодной, последнім предсмертном бреду. Оденем раздетых, накормим голодных, разделим чужую беду. Ми завтра поймем, что такое спасение, і завтра пойдем за Христом, і завтра преклоним пред Богом колени, не нині, а завтра, потом. Так в планах на завтра, що скрито в тумані, за годом уноситься год. А що, если завтра возьмет і обманет, що если совсем не придет? Тебе, ты твоя моя звезда.
Слава Богу, дорогі брати і сестри! Я думаю, вже з самого початку цього зібрання Господь чомусь вже свою тему настроїв і кожного із нас вже попередив. Якось так всі наші, я думаю, слова сьогодні зіллються в одне слово. І це слово, воно не тільки є для нас молодих, і не тільки для вас старших. Я думаю, воно також для діток маленьких, для самих старших, які є сьогодні з нами. Я вірю, що воно кожного касається із нас. І я думаю, що ми сьогодні будемо виходити з цього служіння і всі точно згадаємо, що Господь хоче для нас сказати. І ми також, я думаю, ми можемо бути всі согласні, що сам Бог нас проводить через це життя. І моменти з нашого життя ми часом сідаємо з нашими сім'ями, з нашими друзями, і ми згадуємо їх. Часом ми їх згадуємо просто з улипкою. Часом ми плачемо, тому що дійсно Бог проводив нас через нелегкі часи. Часто ми просто сміємося самі з себе, думаємо, які ми раніше були люди. Але Господь дарує нам благословіння. Господь дарував нам сьогоднішній день. Господь дав нам сьогоднішнє служіння, що ми дійсно роздивилися, на якому ми путі сьогодні. І хто нас проводить через цей путь? І дійсно, як ми проходимо через цю стежинку, через це життя? Як ми поводимося з другими людьми? Як ми відносимося друг з другом? Які наші відносини з самим Господом? Я також вчора своєю жінкою якось так ми сіли і задумались про наше дійство, яке воно було. І ми згадували теж моменти, які в нашому дійстві були, які наші відносини були з нашими батьками, які наші відносини були з нашими друзями, як ми поводились, можливо, як ми виростали, як ми були молоддю, що ми робили, що правильно, що неправильно. І задумались, і теж сміялися, думали, які ми були раніше діти, а зараз чуть-чуть підросли. Але хоча ми не є вже настільки старші, як, можливо, ті, що сідіною сьогодні сидять і улибаються. Але все одно Господь допоміг для нас взяти собі якісь висновки. І ми задумались за тим, дійсно, як наше життя пройшло. Які наші вибори були в цьому житті. З ким ми дружили, з ким, можливо, дружба була чуть тяжче, з ким треба було чуть-чуть поработати, щоб бути друзями, з ким дуже легко було дружити. І я хотів сьогодні разом з вами розглянути, дійсно, що Слово Боже говорить про наше майбутнє, про наші ці стежки в нашому житті, про наші відносини, друзі з друзями, які наші відносини, батьки з дітьми, які відносини є між нами і тими людьми, які поставлені над нами. І перед тим, як ми будемо ще далі розсуждати, я бажаю прочитати разом з вами. Це буде Второзаконня, 31 розділ, із 8 віршику. Написано так. Господь сам пойдет пред тобою, сам будет с тобою, не отступит от тебя и не оставит тебя, не бойся и не ужасайся. Хотя мы можем мати всякі спогади про наше життя, хоча ми можемо згадувати, що ми зробили правильного, що ми зробили неправильного, але це є все, воно вже пройшло. І для нас Господь, Він також через своє слово говорить для нас, щоб ми стремилися вперед, щоб ми дивилися на наше майбутнє,
що ми старалися бути людьми, такими, як Слово Боже говорить для нас. І це є дуже важливо для нас, тому що ми можемо проживати дні нашого життя, тільки задумуючись про те, що ми зробили чи наробили, чи в чому ми, можливо, мали якийсь успіх. І я думаю, дуже часто ми, як молоді, ми задумуємося, яке дійсно буде наше це майбутнє. І що дійсно воно тримає ці дні нашого життя. І я знаю, дуже часто задумувався, що буде попереді, яке дійсно майбутнє буде, чим я буду займатися, і що я буду робити, з ким я буду дружити, де я буду жити, що буде. І це часом дуже нас може стривожити. Тим більше молоді, ми часом не впевнені в наших поступках, ми часом не впевнені, що ми робимо правильні вибори. Але сьогодні для нас Слово Боже показує, які дійсно є правильні вибори, які наші мають бути стосунки з другими людьми, як ми маємо ходити на цьому світі. І саме більше, я думаю, що Біблія для нас нагадує, що ми робили добрі вчинки, що ми поступали правильно, що ми підтримували один одного, щоб ми помагали друг другу. І це місце з Біблії говорить для нас, щоб ми не переживали, що буде в майбутньому нашому дню, чи тижню, чи року. Біблія для нас говорить, що якщо ми задумалися на цей попередній день чи рік, сам Господь, Він вже пройшов цей день, Він вже пройшов цей рік, і нам осталося що? Просто довіритись Богові і пройти цей шлях з нашим Богом. І щоб знати, що дійсно, коли ми будемо проходити, можливо, якісь іспитання, коли ми будемо проходити якісь, можливо, добрі часи, чи проходити долиною будемо, що Бог буде з нами, що Він буде наше основання, що Він вже там був і Він нас ніколи не оставить. Також Біблія нам нагадує, що між людьми нам потрібно бути як світлом, нам потрібно бути як солью. І часто ми себе знаходимо в ситуації, де ми думаємо, чи дійсно ми послужили солью і світлом для людей. І чи дійсно наші відносини з цією людиною йде на користь тільки для мене, чи також для цієї людини. Я думаю, це слово більше, можливо, касається нас молодих, тому що ми не задумуємося. І часом ми йдемо по цій життєвій дорозі, і ми навіть не думаємо, кого ми могли укорити, кого ми могли комусь, можливо, десь щось неправильно сказати. І я завжди люблю згадувати також історію з Біблії, яка дуже яскраво для нас розмальовує життя одного молодого також юношу. Я думаю, я не раз згадував його за проповіді також, тому що чомусь я не знаю, але він розкриває деякі істини для нас, молодих людей. І я що замітив? Йосип, в нього життя складалося перше нелегко, а потім його Бог благословив. Часом ми, як молоді, ми хочемо, щоб нас все складалося дуже легко. Щоб для нас всі двері відкривалися, щоб всі дороги вони були дуже легким для нас. І ми навіть не задумуємося за тих людей, які біля нас йдуть, які допомагають нам, чи які просто, можливо, навіть пхають палки в наші кольоса. І в Америці це дуже часто, щоб в школах наставляли, щоб ми досягали success, щоб ми були successful, щоб ми могли бути кимось в цьому світі. Я знаю, що кожен молодий, він це знає. І часом ми не задумуємося, як ми досягаємо цього success, чи дійсно він є корисний для нас. І дивлячись на історію Йосипа, ми бачимо, що в нього відносини були дуже настроєні. Саме перше з Богом. І ми знаємо точно, що Йосип був дуже близько з Богом. І ми знаємо, що його Бог проводив, і йому Бог допомагав. Але ми також бачимо, що його відносини були дуже близькими з його батьком. Ми бачимо, що його батько дуже його полюбив. Його батько допомагав йому. І навіть свій час йому зробив такі одежі, які ні в кого не було в той час. І також відносини з Йосипа були зі своїми братами. Хоча ці відносини були нелегкі йому, і хоча з сторони братів це було дуже недобрі відносини, але я вірю і бачу в Слові Божому, що Йосип, він старався від свого серця допомагати своїм братам. І був такий час, що він допоміг, його брати просто кинули в яму. Но, бачачи
ці відносини, які він мав своїми братами, я думаю, що ці іскрені відносини допомогли Йосипу пройти цей шлях, який він не був. Я думаю, що це був дуже тяжкий шлях для нього. Ми бачимо, що навіть в свій час, коли він попав в цю яму, його потім же брати згадали і навіть йому допомогли. Хоча вони хотіли його вбити, я думаю, там Ровім його витягнув і згадав, який дійсно був добрий Йосип до них. Я хочу прочитати місце з Біблії, яке точно для нас нагадує, які ми маємо мати відносини один з одним. Це буде Послання до Римлян, 15 розділ, з 5 віршику по 7. Бог же терпіння і утішення да дарує вам бути в єдиномислії між собою по ученню Христа Ісуса, даби ви єдинодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Поэтому принимайте друг друга, как и Христос прийняв вас в славу Божию. Хоча просто на основання цих трьох віршиків можна дуже багато сказати, які ми маємо мати відносини друг з другом, як нас Господь учить. Але я вірю, що для нас ця істина преподається кожне служіння. Кожен раз, коли ми приходимо на це місце, для нас Слово Боже це відкривається, які ми маємо мати відносини. Сьогодні я хочу тільки нагадати для нас, що, можливо, ми, як молоді, ми навіть не задумуємося, як ми поступаємо з нашими батьками. І дуже часто з цієї кафедри нагадується, що батьки мали відносини зі своїми дітьми. Але часто не нагадується про те, як діти мають мати відносини також друг з другом. І тому я хочу нагадати, для діток, так як і старшим, так як молоді, також для діток, потрібно мати ці відносини, які є добрі. І коли ми маємо шанс зробити щось добре один для одного, ми маємо брати цей шанс і бути друзями, і дійсно показувати це світло Христове, що ми в єдинодуші, і коли ми приходимо на це місце, ми мали дерзновіння служити Богові, ми мали дерзновіння славити Бога, молитися і просити, що ми хотіли би від нашого Господа. Тому що ми прийшли на це місце в єдинодуші, в єдиномислі, так як написано, і навіть в єдиномислі. Написано словами єдиними, устами. Тому хай Бог нам допоможе в цьому, щоб дійсно Бог дарував для нас це єдинодуші, щоб ми могли мати добрі відносини, друзя з друзями, старші з меншими, можливо, навіть з нашим государством, яке є над нами, яке також поставлено над нами, щоб ми завжди помнили, хто ми є в цьому світі і хто Господь є для нас. І саме важливе, я думаю, записано в цьому стишку, який ми добре знаємо, щоб ми возлюбили нашого Бога як і нашого ближнього. І там записано, як ми маємо возлюбити нашого Бога, як ми маємо возлюбити ближніх наших, як самого себе. І також написано в Ефесянах, ми всі добре знаємо, як ми маємо повинуватися нашим батькам. І останнє, що я хотів би нагадати для нас – і згадати історії Йосипа, це те, що він не надіявся вже на своїх друзів. Він в цьому моменті вже не надіявся на свого батька. Я думаю, коли він був в цій ямі, в нього пропала всяка надіжда, що його хтось оттуда витягне. Але він надіявся на самого Господа. І тому, дорогі брати і сестри, давайте ми будемо мати цю надію на нашого самого лучшого друга, з яким ми завжди, в кожний день шукаємо відносини, до якого ми молимося кожен день нашого життя, до якого ми співаємо, кого ми славимо. Це є наш Бог, Ісус Христос, який спас нас і дав нам життя. І останнє слово я прочитаю. Це буде записано книги Єремії, 17 розділ і 7 віршик. Благословен чоловік, який надіється на Господа, і которого упование Господь. І хай сам Господь допоможе нам, щоб ми в кожен момент в нашому житті дивилися на нашого Господа, і щоб Він нам допомагав в нашому житті, і наша надія була на Нього. А за це коротке слово, хай йому буде вся слава. Амінь.
бежит, вечность она ведет, то грех свой победит, вечную жизнь войдет. Нужно Иисуса искать, нужно Его найти, вечную благодать верою обрести. Нужно Иисуса искать, нужно Его найти, вечную благодать верою обрести. Вера нелегкий путь, узаконительный, главное не свернуть, главное прямо высь. Вера нелегкий наш путь, но нет путей других, чтобы Христу принуть в залах Его святых. Вера нелегкий наш путь, но нет путей других, чтобы Христу принуть в залах Его святых. Верю, Господь Иисус, верю, Ты мой Творец, верю, трожь лицу, дашь славы мне венец. Веру, что день тот придет, встретишь меня, Иисус. Верю, Ты мой Господь, верю, не постыжусь. Веру, что день тот придет, встретишь меня, Иисус. Верю, Ты мой Господь, верю, не постыжусь. Я бачити хочу. Проснулося сонце, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога стоять, мов сторожа тополі, і листя, співаючи пісню, шумить. Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо вчутливе сліпого вловило чийсь голос: Ісус Назарянин іде. Все ближе і ближе, мов море шуміло, з Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віри надія. Покличу, Він може, я чув вже не раз. Почути хоч слово від Нього я мріяв, а нині настав той бажаний мій час. Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, Він крикнув, а сльози з очей полились: «О, сину Давидів, споглянь на каліку! Ісусе, помилуй! Я вірю, спаси!» Словами обурення, гніву, зневаги сварились на нього, що він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги, хотілося бачить, він знову кричав: «Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти! Я буду служити тобі, мій спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести!» Сидить Вартимей, при дорозі сумує. Хотілося хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. «Покличте його! Скажіть, нехай прийде! Чого він так плаче?» Сліпий вловив слово з Ісусових вуст.
Ось учні вже кличуть, як хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, обідний каліко? Скажи, і я дам все у владі моїй. Підвівшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій. Болючим дощем було кожне слово. Чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив. По вірі твоїй нехай буде, іди. О, радість, я бачу Ісуса і небо. Людей все творіння, я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба. Сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі сьогодні, не будьте байдужі до спасових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто досі в темряві прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний, сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителю мій. Амінь. А тепер я спасений любов'ю
ціною крові ти мене врятував, а тепер я спасений. Слава Богу! У нас в гостях є брат Валера з Ізраїля. Він буде ділитися словом і свідоцтвом. Хай вас Бог благословить. Я приветствую всех. Мы приехали с Израиля. Мне сказали, там, где мы будем, передавать всем привет. И поэтому я передаю от нашей общины всем вам привет. Пусть Бог благословит. И сюда я приехал с той целью, мы будем проводить такой семинар, касающийся немножко третьего храма, касающийся ситуации в Израиле, ситуации политической, может быть, иногда военной ситуации в Израиле. То есть и как это отражается в Библии. Вы знаете, у нас разница с вами около 10 часов, и я не могу никак привыкнуть и понять, где мы, в каком времени мы находимся. И вы знаете, я подумал, вот приблизительно так же человек верующий, наверное, трудно иногда определить, в какой точке времени ты находишься. Когда ты читаешь Священное Писание, ты просто понимаешь, что события какие-то прошли, какие-то будут, но где конкретно иногда очень трудно понять и трудно определить. И вот знаете, есть такая, такая фраза, такая пословица, такое высказывание: если хочешь знать будущее, изучай прошлое. Говорят, и знаете, в любом вузе, любой человек, который избирает себе, скажем, политическую карьеру, и он хочет быть политиком, он хочет иметь успех на политической арене, он обязательно должен учить историю и опыт прошлого, опыт прошлых политиков, опыт прошлых решений и так далее. Если человек хочет строить будущее, он должен изучать прошлое. Вы знаете, мы верующие в той или иной мере, мы связаны с прошлым, мы связаны с будущим. Мы ищем будущего города, которого художник и строитель Бог, мы туда стремимся и смотрим, иногда хотим понять, где же мы находимся, в какой точке времени. И для меня то место, где я живу, Израиль, является как раз-таки вот теми самыми часами. Знаете, если мы сейчас с вами представим так вот на мгновение, время сейчас течет от нас, вокруг нас, независимо от того, чем мы занимаемся. Иду ли я, время течет, лечу ли я в самолете, время течет, сижу я на стуле, время течет и так далее. Но как оно течет, я не понимаю. Для этого я беру часы, смотрю на часы, и я определяю точно. Вот знаете, для меня Израиль — это в некотором смысле такой вот индикатор времени, индикатор истории. И когда я читаю Священное Писание, знаете, всегда это для меня как будто веревка втрое скрученная. Всегда тема Израиля, все время тема пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Это темы, как будто они вот так вот идут, связаны воедино. И знаете, изучая как бы одну тему, ты постоянно видишь, знаете, из истории Израиля и пророчества, которые были произнесены о Израиле. Специалисты говорят, что около 80% пророчеств, которые были произнесены Богом о Израиле, они уже исполнились, и значит, исполнятся и остальные. То есть мы можем с вами с абсолютной точностью сказать, что все то, что Бог говорил 3500 лет назад через раба своего Моисея, в законе своем, когда говорил, что за грехи ваши вы будете рассеяны, но когда будете жить в чужбине, я соберу вас, и вы снова будете собраны, и затем, когда снова вы ожесточите сердце свое и пойдете вслед идолов ваших, я рассею вас до четырех концов земли. Ну а потом опять наступит то самое время, когда Господь говорит: я снова соберу народ мой Израиль. И знаете, вот мы приехали в Израиль, потому что знали, что Бог собирает народ свой. Мы приехали туда, и мы живем там. Я благодарю Бога. И мы видим, как многие люди со всех стран приезжают. Сегодня в Израиле проживает около людей, говорящих на около 140 языков, то есть и наречий, которые, в общем-то, привезли, это носители огромного такого языкового пласта. И знаете, евреи иногда знают по 2, по 3, по 4 языка, и это, в общем-то, связано с тем, что людям приходилось вследствие истории часто мигрировать, часто менять место жительства. И Господь сказал, что наступит период в истории человечества, когда Господь произнесет слово и скажет: «Северу отдай и югу не удерживай», и придут
На горы Израилевы возвратится народ свой, и горы, которые долгое время были в запустении, они снова расцветут и снова будут приносить плод свой народу своему Израилю. И вот знаете, когда мы с вами смотрим, когда я смотрю, живя на события, которые окружают нас, иногда читая Священное Писание, знаете, у меня создается такое впечатление, что я как будто живу не где-то в оторванной от Библии истории. Знаете, как будто, вот знаете, царь Давид как будто жил там далеко, где-то в прошлом, да, далеко, очень хорошие дал наставления. Царь Соломон замечательную книгу написал нам, да, книги царств, книги Паралипоменон, Самуил, Илия, вот это где-то было там далеко. Знаете, когда ты живешь в Израиле, воспринимается все совсем по-другому. Ты живешь в Израиле, и когда приезжаешь в Иерусалим, тебе говорят, вот царь Давид жил здесь, вот на соседней улице, ну, может быть, 200-300 метров вправо или лево. А где вознесся Господь Иисус, задаешь вопрос, знаете, и люди, знающие местную историю, как бы зная, все говорят, вот эта гора, вот здесь пройдешь 500 метров, вот эта гора Елеонская. А где стоял храм, в котором произошли события, которые описаны в Священном Писании, первое разрушение, второе разрушение? Где те камни, о которых Господь говорил, что не останется здесь камня на камне? Где эти камни? И тебе говорят, вот они были откопаны буквально там 20 лет назад, 30 лет назад. Здесь проводились раскопки. И знаете, когда ты живешь там, есть такое очень устойчивое внутри сердца ощущение, что ты живешь прямо на страницах истории. И знаете, недавно мне позвонил один знакомый мой и говорит, слушай, расскажи мне, пожалуйста, кто такой Иосиф из Аримафеи? Я говорю, а что такое? Он говорит, в газете написали, нашли таблицу, на которой написано Иосиф из Аримафеи. Знаете, то есть были найдены, проведены археологические раскопки, и археологи, которые работают в Израиле на территории Иерусалима или близлежащих городов, они говорят, что Библия это не, знаете, как бы не сбор легенд и каких-то философских изречений, а это очень серьезный и очень точный документ, который содержит в себе массу очень точной информации. Они говорят так, что если здесь мы читаем, что события происходили вот в этой местности, значит, в этой местности надо проводить археологические работы, и мы обязательно там что-то найдем. И знаете, я могу сказать, что в научном мире, в археологии к Библии относятся очень-очень-очень серьезно. К изречениям Господа Иисуса Христа относятся очень-очень серьезно. Ко всему, что написано, имена, фамилии, даты, события, города, дороги, написано все очень-очень точно и скрупулезно. Знаете, даже такие вещи, когда Господь говорил Моисею 3500 лет назад, и говоря, когда войдешь в эту землю, то раздели ее на три территории. Знаете, сегодня Израиль разделен на три военных округа: северный, центральный и южный. Господь сказал это. Господь сказал, проведи дороги. И вы знаете, дорога, которая называется в 9 главе пророка Исаии, называется дорога моря, она и сегодня называется также дорога моря. Знаете, когда ты читаешь эти слова, что когда-то шел Евнух, и Господь взял Филиппа и перенес ему на дорогу, ведшую из Иерусалима в Газу, сегодня эта дорога существует. И поэтому, знаете, когда мы жили там еще, мы думали как-то, знаете, все воспринималось верою, праведный верою жив будет. Когда тут приехал, то ты видишь, что мало того, что ты живешь верою, камни свидетельствуют о том, что происходило здесь. Знаете, в Библии написано так, рабы твои возлюбили камни твои. И действительно, живя там, в Израиле, мы можем сказать со всей уверенностью, события, которые описаны здесь в Библии, они совершаются. Господь сказал, знаете, очень интересно, фразу: «В то самое время, когда я возвращу плен Иуды и Иерусалима». А дальше сказано, что солнце померкнет, луна не даст света своего, звезды спадут с неба, силы небесные поколеблются. И сказано, в то самое время, когда я возвращу плен Иуды и Иерусалима. Значит, время, вот если мы, знаете, с вами обернемся буквально на 50-60 лет назад и всмотримся в историю и события, которые происходили буквально в том самом веке, в котором многие из нас еще родились, да, это конец, или, скажем так, середина 20 века, когда Израиль... Когда закончилась Вторая мировая война, было образовано государство Израиля, и прямо из плена, прямо из концлагерей, прямо из гетто открывались двери, и евреи уезжали в Эрец Исраэль. То есть они уезжали в Палестину, уезжали в землю Израиля. И знаете, Господь сказал, в то самое время, когда я возвращу плен
Иуды и Иерусалима в то самое время. И знаете, когда народ израильский стал возвращаться, в 47-м году война за независимость, государство Израиль возникает как государство. 15 мая 48-го года государство было провозглашено, начинается война с арабскими армиями. Армии превосходят порядка в 600 раз израильскую армию, которая буквально состояла из людей, которые вернулись из плена, из гетто и бывших военнослужащих Советского Союза. Многих, знаете, таких добровольцев, которые пришли, приехали защищать землю, и вдруг Бог дает победу. Господь сказал, в то самое время, когда я возвращу плен Иуды и Иерусалима, я соберу против Израиля, против Иерусалима на войну все окрестные народы. И Господь сказал, я буду защищать народ свой. Знаете, когда мы живем там, мы видим эти события, и знаете, когда мы пережили там, уже живя в Израиле, несколько таких военных конфликтов, несколько таких непродолжительных войн, которые продолжались порядка 1.5-2 месяца, пережили уже несколько таких ракетных обстрелов, артиллерийских обстрелов. И знаете, я благодарю Бога, мы все время видим, как Бог защищает. Господь сказал, ни одно оружие, сделанное против тебя, не будет успешно. Знаете, Библия говорит удивительные слова об Израиле. Вот смотря сегодня в ту сторону, на Ближний Восток, я могу со всей уверенностью сказать, это сегодня для меня, лично для меня часы. Часы, знаете, Господь сказал, когда увидите все это сбывающимся, знайте, что близко при дверях. И я просто предлагаю вам, знаете, взгляните на Израиль, всматривайтесь в события Израиля, смотрите, что происходит там. И знаете, вот сегодня, конечно, в рамках вот этой вот короткой проповеди я не могу вложиться и рассказать многих этих событий, но если Господь позволит, мы будем делать такой как бы семинар, в котором будем проходить эти моменты. И я бы, знаете, вот хотел бы сказать, если вы хотите знать, когда Господь придет, если вы хотите знать время приближающееся, если вы хотите, смотрите в сторону Израиля, потому что там все началось, там все и закончится. Господь говорил об этих событиях там, и знаете, вот в завершении я хочу прочитать несколько слов из Священного Писания, из книги пророка Исаии. Причем, если вам когда-то приходилось не без отрыва читать, например, с 40 главы книги пророка Исаии до 66 главы пророка Исаии, то вы бы увидели, знаете, такую, как будто это целая большая панорама взаимоотношений Бога, Израиля, Мессии, разрушения и восстановления. Знаете, это просто сплошная панорама. Я хочу прочитать несколько таких вот фраз, которые говорит нам Священное Писание. 41 глава, 8 стих. «А ты, Израиль, раб мой, Иаков, которого я избрал, семя Авраама, друга моего, ты, которого я взял от концов земли и призвал от краев ее, и сказал тебе, ты раб мой, я избрал тебя, и не отвергну тебя, не бойся, ибо я с тобою, не смущайся, ибо я Бог твой, я укреплю тебя и помогу тебе и поддержу тебя, десницу правды. Вот в стыде и посрамлении останутся все раздраженные против тебя». «Будут как ничто и погибнут, припирающиеся с тобою. Будешь искать их и не найдешь их, враждующих против тебя, борющихся с тобою. Борющиеся с тобою будут как ничто, совершенно ничто, ибо я Господь Бог твой, держу тебя за правую руку, говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе». Знаете, сегодня, когда мы живем в Израиле, когда снова начинается новый виток напряжения, когда снова начинается новый конфликт, знаете, мы просто верующие, просто провозглашаем вот эти истины, Господь, и просто, знаете, пред небом напоминаем эти слова. «Господи, вспомни, ты обещал! Господи, вспомни!» И просто читаем эти слова. Знаете, и Господь говорит так, «Не бойся, червь Иаков, малолюдный Израиль, я помогаю тебе». Знаете, говорят такую очень интересную вещь, как вообще могла образоваться такая страна, как Израиль, в меньшинстве, среди арабских стран, среди ислама, как она могла вообще возникнуть? Это просто, знаете, как случайность. Один военный специалист израильский задал вопрос одному специалисту из Пентагона по поводу войны Йом-Кипур, война
судного дня, и он попросил объяснения. Он говорил: скажи нам, как могло, в какой момент произошел перелом событий? Знаете, началась война, и в этот период израильтяне терпели поражение. Война была спроектирована как бы советским генералитетом, генштабом, и она прошла в русских традициях, таких, знаете, я бы сказал бы, в лучших традициях советской военной школы. Она была как бы смоделирована, и началась война очень успешно для арабских союзников. И израильтяне не ожидали, они просмотрели эту войну. И знаете, когда вдруг в какой-то момент начинает происходить перелом, и израильская армия начинает побеждать, все израильское руководство было в тяжелейшей депрессии. И знаете, вдруг в какой-то момент происходит перелом так, что генералитет израильский потерял контроль над фронтами. И знаете, победу одержали, говорят, командиры рот, командиры взводов. Не командиры армии и фронтов, а командиры рот и взводов. То есть это маленькие подразделения вдруг начали прорываться и вдруг начали побеждать. Знаете, говорят, как это может быть? И когда один специалист задает вопрос другому, тот отвечает, говорит: это чудо, а чудо не подлежит логике, его невозможно объяснить. И знаете, где находится эта логика? Она находится в небе, она находится в Священном Писании, она находится в руке Божьей. Господь сказал: не бойся, червь Иаков, малолюдный Израиль, я помогаю тебе. Вот она, где секрет победы. Я помогаю тебе, говорит Господь, Искупитель твой, Святой Израилев. Вот я сделаю тебя острым молотом, новым, зубчатым. Ты будешь молотить и растирать горы и холмы. Сделаешь, как мекину. Ты будешь веять их, и ветер разнесет их, вихрь развеет их. А ты возрадуешься о Господе, будешь хвалиться Святым Израилевым. Бедные и нищие ищут воды, и нет ее. Язык их сохнет от жажды. Я, Господь, услышу их. Я, Бог Израилев, не оставлю их. Открою на горах реки и среди долины источники. Пустыню сделаю озером и сухую землю источником воды. Посажу в пустыне кедр и сетим, мирту и маслину. Насажу кипарис, явор и бук вместе, чтобы увидели и познали, и рассмотрели, и уразумели. Знаете, что хочет Бог? Когда мы понимаем с вами, что хочет Бог, то я хочу сказать, мы тогда начинаем исполнять волю Божью. И Господь говорит в 20 стихе, чтобы увидели, познали, рассмотрели и уразумели, что рука Господа соделала это. Библия говорит нам так, апостол Павел объясняет эту тайну, и он говорит, что основная масса народа израильского, они ожесточились. Они не приняли Христа. Но наступит время, когда исполнится Слово Божье, и так весь Израиль спасется, ибо придет Искупитель от Сиона и отвратит нечестие от Иакова. И здесь написано, чтобы увидели и познали, и рассмотрели, и уразумели, что рука Господа соделала это, и Святой Израилев сотворил сие. Знаете, когда мы живем там и рассматриваем события, которые происходят там, иногда просто удивляешься и смотришь: Господи, удивительно, какие действования Твои вокруг нас происходят. И знаете, я могу в конце вспомнить такую историю. Однажды я ехал в машине и включил радио, и слушал, что происходит утром, и вдруг услышал такие, говорят, один из профессоров Каирского университета древности подает иск в Международный суд в Гааге против израильтян за то золото, которое они вынесли из Египта. То есть, понимаете, да, тяжба 3500-летней давности. Но он говорит: у меня есть очень серьезное доказательство. Зайдите в каждую синагогу, и вы найдете, очень четко описано, что каждая женщина выпросила у своей соседки золото и драгоценные вещи и вынесла их. И знаете, когда он это проаргументировал, и он подал это, или собирался подать этот иск против государства Израиль, чтобы они вернули все золото, которое вынесли. Знаете, я снова продолжаю ездить на работу, проходит день, два, три, я по утрам включаю радио, чтобы узнать, что происходит в стране. Я включил радио, и вдруг слышу такое сообщение. Коллегия израильских адвокатов подает встречный иск против Египта за 400 лет рабства. Знаете, мы услышали это, и я сказал: Господи, как живо Слово Твое. Знаете, люди относятся к этим вещам просто очень и очень серьезно. Знаете, и я подумал,
велик Господь. Когда мы жили в Советском Союзе, и мы прошли такую, знаете, школу атеистического воспитания, и нам делали эту постоянную атеистическую промывку мозгов, и нам говорили, это всего лишь легенда, это всего лишь легенда, этого никогда не существовало, это вымышленные образы. Когда мы приехали в Израиль и задавали вопрос, где это происходило? Нам показывали рукой, говорили, вот прямо здесь, вот прямо здесь. Где долина Кедронская? Да вот она у тебя под ногой. А где гора Елеонская? Да вот ты смотришь на нее. А где долина Гиена Огненная? Да вот она, прямо внизу. А где храм стоял? Вот он, здесь руины храма. Поэтому я могу сказать, дорогие братья и сестры, вы ходите верою, пусть Бог благословит вас. Библия говорит нам, что верою не только познаем эти события, которые происходят здесь, верою познаем, что небеса устроены Словом Божьим. Тем более земные события. Пусть Бог благословит вас во имя Иисуса Христа. Я хочу попросить, молитесь за Израиль и смотрите на Израиль, что там происходит. Это действительно сегодня как часы. Это сегодня часы, которые показывают, как, они как индикатор событий, которые происходят вокруг нас. И они показывают нам, знаете, приближающийся день Господень. И Павел говорит, тем более, чем более усматриваете приближение дня онного. Знаете, воля Божья есть освящение наше. И умение относиться к жизни, которой мы живем, самым серьезным образом, потому что действительно настанет день, когда мы предстанем пред Господом, и мы взглянем в Его глаза, и когда мы будем стоять, знаете, как бы у дверей, когда нужно будет принять очень серьезные решения, чтобы мы приняли правильные решения во славу Господа нашего Иисуса Христа. Да благословит вас Господь. Аминь. Брати і сестри, давайте ми зразу зараз, після такого слова, після проповіді, звершимо молитву за Ізраїль, за наші браті, які там трудяться, які бувають в опасних положеннях, бувають часто під обстрілами, хай Бог береже, і хай саме головне, Господь спасає євреїв, хай спасає Ізраїля, хай відкривається їм, щоб ми прийняли Месію як свого особистого спасителя. Давайте ми встанемо шаною і вознесемо таку молитву до Господа. Отец наш Небесный, Владыка неба и земли, Боже всемогущий, услышь молитву мою, Господи, о народе Твоем Израиле. Сегодня мы ходатайствуем к Тебе этой молитвой, Боже мой, и я прошу Тебя, Господь, услышь и помилуй Израиль, Господь. Ореха мелеха алеба, орене садар бедекаль алепа, аллилуйя кереш, оргена халематер. О Иисус, Бог мой, сила моя и надежда моя, призри на многострадальный народ Твой и излей милость Твою и благодать Твою, да будет слава Тебе и хвала за все. О, Боже мой, Владыка неба и земли, яви милость Твою и помилуй. О, Шермене, аллилуйя! О, Шермене, аллилуйя! Я славлю Тебя, Господь, благослови эту церковь, благослови эту общину, благослови, Господь мой, и прими благодарность, честь и славу за все, что Ты даруешь нам. Оли патер, кели матер гисон дергебель, аллилуйя, келинандан десель. Иисус, я прошу Тебя за народ Твой, Израиль, Господи, среди которого Ты оказал нам честь жить и трудиться для Тебя. Господи, благослови. Я прошу Тебя, Боже мой, Иисус, Господь, Ты даровал нам эту встречу, и здесь прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Благослови народ Твой, Господи, собранный здесь, на этом месте, славящий, молящийся к Тебе и взывающий к Тебе. Да будет слава Тебе, Ашем, аллилуйя, Ашем, аллилуйя. Господь Иисус, Владыка неба и земли, я призываю Твое святое имя, молю Тебя за этот молитвенный дом, за служителей, за братьев и сестер, за маленьких и больших. Господь, Владыка неба и земли, Ты соделал один народ, Господи милостивый, Ты разрушил стоящую посреди преграду, Господи, и я верю, Боже милостивый, что мы едиными устами будем славить Тебя в Царстве Божьем. О, Владыка неба и земли, благослови, чтобы здесь всегда пребывало Твое святое имя, чтобы здесь Дух Святой Твой, Господь мой милостивый, был царем и владыкой. Да будет слава Тебе и хвала за все. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Єрусалим, що сходить з неба, промінням ясним свого царя. Там більше сонця вже не потрібно, полонець Божий
оце оселя свята Бога землі, де будем жити і здобити, там усі сльози Ісус очей зійме, смерті не буде, він промине, оце оселя свята Бога землі, де будем жити. Її вели на смерть, вона це знала, і серце птахом билося о груддя. Вже милості до себе не чекала, бо співчуття не бачила о людях. Та й хіба можна співчувати, адже з перелюбу взяли її і вина. Закон Моїсея справедливо каже, камінням вбити за таку провину. Не оправдовувалась вона. Слова нічого не могли змінити, якби не так, то, мабуть, би кричала, щоби простили, як хотіли жити. Але вели на смерть страшні хвилини очікування першого удару, а потім ще і ще, поки загине, прийнявши таку страху смертню кару. Чекайлась за гріх у серці, може, посталось диво, привели до того, про кого чув уже, напевно, кожен, і запитали люди ті у нього. Учителю, ця жінка перелюбна, на самім вчинку удалось схопити. Закон Мойсія каже, що осудна, і камінням нам велить її побити. А ти що скажеш? І вони в чеканні дивились пильно на того равеня. Вже дратувало всіх його мовчання, бо очевидною була провина. Ну, а вона стояла поміж ними і, можливо, до кінця ж не понімала, чого прийшли сюди з словами тими,
але надія в серці заживіла. Бо він мовчав, писав собі щось долі і не зважав на їхні запитання. Та коли не вагали, встав поволі. І хто з вас без гріха, то кидай камінь. Та й знов схилився, серце затремтіло, вона одна була посередині. Здавалось, вже каміння полетіло і гине, гине у своїй провині. Але помало всі, один за одним, розходиться стали. Старші, менші, не веде на замісто уже жодним. Лишили ті, які спіймали перші. Зосталася вона і та людина. Чи ні, месія, посланець від Бога, бо хто б іще міг за таку провину не вести, побивати на дорогу? А він поглянув, що нема нікого, крім неї. Каже, де ті, що судили? Не бачу винувателя я твого. Ніхто не осудив, усі лишили. Ніхто, о Господи, і я не буду. Іди, і більше не гріши. Щаслива, він дав їй те, чого вже не забуде. Можливість жити по-новому, диво. Це диво і сьогодні Бог звершає. Життя, скалічене гріхом, рятує. Провини тяжких, що гнітять, прощає. І стогн серця зраненого чує. Але слова його «Іди і більше не гріши» до нас лунають, щоби чогось не сталося з нами гірше. Він знову і знову про це проповідає. Так добре бути прощеним, спасеним і у Христі життя почати нове. Та все це може стати надаремним, коли почнемо ми грішити знову. Нелегко важмо милосердям Божим і тим, що дав він, дуже дорожімо. Бо гріх нас від Христа відвести зможе, і долю кращу він у нас відніме. «Іди і більше не гріши, Бог каже, врахуємо усе це кожне слово, щоби врятоване Ісусом життя наше було по-справжньому і назавжди нове. Амінь». Thank you.
Слава Богу. Слава Богу. Брати і сестри, я хочу сказати, так як є написано в Біблії, один втікач, котрий втікав від гніву брата свого і в пустині переночував, підложив камня під голову і спить. І сниться йому драбина до неба, і ангели йдуть на небо і сходять. Йдуть і сходять. Він просипається і каже, яке страшне це місце, а я й не знав. Тут же ж ворота неба. Брати мої сестри, справді, церква Божа, то є ворота неба. І ми щасливі, що сьогодні ми прийшли в зібрання. Так багато ми чули Слова Божого. Так прекрасної інформації, де брат нам з Ізраїля розказав. Знаєте, настоящі святі пророцтва Біблії збувається, так сьогодні було наголошено, виконується Боже Слово. Дорогі мої, ми живемо прекрасний час. Виконується Писання. Бог сказав, і все виконується. Все виконується до крапки, до коми, до рисочки. Все виконується. І ми щасливі, що живемо в цей час. Дорогі мої брати і сестри, ми щасливі, що живемо в той час. Тому, дорогі, я ще задержу невеликий час уваги. Та як я би сказав, на сьогоднішній день би хватило багато цього слова, яке ми одержали, щоб, збагатившись Господом, Його силою, Його словом, зміцнившись Його духом, радіти, що всемогутній наш Бог нас покликав і дав нам пізнання Євангелії. Слава Богу! Дорога молодь, щасливі ви, що Господь вас покликав молодими. Щасливі ви, що ви зрозуміли, що путь і істина – то і Ісус. Тому що на землі все проходить, і дуже скоро проходить, і дні наші пролітають, я минулого разу про те нагадував, скоро все минає. Але ви щасливі, що ви пішли за Ісусом, ми зробили вибір. Дорогі мої, але ще перед вами дорога, перед вами ще дорога. Хто знає, скільки часу пройде, але дорога ще перед кожним із нас до того місця, де Господь нас свого часу відізве, чи за церквою своєю прийде. Дорогі мої, сьогодні напомнено було про те, і багато речей говорилося. Я би сказав, браття, не знаю, як вони так, що влучно те все вийшло. Що говорилося, то я його готовив. Що говорилося, я його готовив. Але я ще оставив собі трошечки місця. От і думаю, слава Богу, що те сьогодні було сказано, що я навіть і думав про те, як би сказати, а все, молоді, все сказали. Слава Богу, а вас, браття, Бог благословить. Значить, ви пильнуєте, читаєте Слово Боже і бажаєте Божого благословіння. Хочу нагадати, сьогодні брат нагадав з Ізраїля таку думку, що виконується Писання відносно Ізраїля. Так, да, виконується. В 67-му році, коли я ще був в армії, третій рік служив, от, коли була в Ізраїлі війна від нашої часи Вінської, були там солдати і були офіцери. Були в той момент, коли це все сталося, їх срочно мобілізували самі це. Срочно. Ми там інженерами, знаєте, бумаги мали. От, солдати були, були ж інженерами так, по паперах. От, і коли їх мобілізували, сталася та 60-денна війна, і стала велика перемога. І були політформації в нас так, в воїнській часті. От, і особливо наш майор так наголошує, я там був, я то все бачив, я то все те бачив. І чого воно так? Як ж так у нас сталося? Сильна армія була, все було настроєно. І програли, позорно програли. А він так дивиться на мене. А як ти думаєш? Назвав мене Ковальчук. А як ти думаєш? Чого? Ви знаєте, а я Біблію читав вдома. Хоч я, знаєте, був далекий від Бога, але я Біблію читав вдома, в нас була Біблія. А я кажу тако. Знаєте, я читав Біблію, є така книга. Ізраїль за свою землю воював. Бо тому що то обітована є їхня земля, і вони за неї стояли, і Бог був з ними. Він так подивився на мене, каже, да. І більше нікого, вопроси більше ніхто не задавав, і він нікого більше, нічого більше не питав. Брати мої сестри, виконалось Писання. І слава Богу, час іде. Час іде, виконається Писання, те, що говориться про нас, про кожного окремо. Завершення читаю. Книгу Івана Богослова. 20 розділ, читаю з 11 вірша. «І я бачив престола великого, білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його текла земля і небо, і місця на них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги,
і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І читаємо 15-й вірш. І хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде озеро огняне. Брати мої сестри, на землі, особливо теперішнє время, можливо, в давнину далеко, менше так сказати, реєструвалося всяких речей. Можливо, де такі великі, надзвичайні речі, вони реєструвалися, писалися, десь записувалися, в архів складалися. Але на даний час все дуже реєструється. Коли я їхав сюди до Америки, мене 3 рази від початку пальців знімали. Коли я приходив в посольство, 2 рази знімали. Колись такого ніхто не знав, але на сьогоднішній день так все строго реєструється, так все строго йде і все пишеться. Знаєте, на землі все пишеться про людину. І знаєте, так ви багато знаєте інформації про те, що хочу створити такий центр, щоб про людину абсолютно все було, щоб про неї знати, коли її під неї підніметься, що в будь-якому краю світу у нас є, щоб про неї знати з цієї інформації. Брати мої сестри, така мудрість зараз в людей стала, що таке хочу створити. Брати мої сестри, який час ми живемо? Який час ми живемо? Богові не треба центрів. Богові не треба отих всяких справ, пальців від початку знімати. Богові нічого цього не треба. Він все знає. Він знає твоє дихання, твої думки. І на даний час знає рух твоїх думок. Про що ти думаєш, сидячи в зібранні? Молодь, він знає про вас, що ви зараз думаєте. Де ваше серце зараз? Бог знає все. Як одного дня в зібранні, коли я був, перший раз прийшов зібрання після армії. І знаєте, я той такий був собі, так сказати, мене думки були свої. Собрання йде, а в мене свої думки. Я молодий, 24-й рік. Ну, треба якось життя би устраювати, сім'ю треба буде мати, треба буде, щоб була віруюча жінка. Віруючі жінки, то було б добре. Я так чую від людей, кажуть, що добре було, щоб віруюча була жінка, то буде порядок в сім'ї, дітей буде виховувати, ну і буде чоловіка поважати, буде його любити. У мене така думка була, знаєте, і думаю, де взяти грошей, з армії прийшов. Ну, а то... І думка, перша зарплата, хто жив при Совєтському Союзі, старші знаєте, пачками білети лотереї не продавалися. Куплю ти багато лотерейних білетів, виграю, може. І от так життя в мене почнеться. Знаєте, але Бог знає серце, як я казав. Моє тоді знав, і ваше знає. Молодь, і ваше теж Бог знає серце. До чого воно схилене, куди воно направлене, Бог знає. І знаєте, Бог піднімає одну сестру і каже, в нашому собранні є брат, який розмішляє про мирське. Вона так стоїть переді мною, таку, а я сиджу ззаді. Вона оглянулася на всі боки, подивилась, немає, що я такої. Виділа, ясно, що такої не було. І знову глядаюся, от этот брат. І показала на мене. Ви знаєте, а що було ще слово? І от приготовлена пилка і сокира зробати дерево не принесло свої плода. На мене впав вогонь. Я зараз зірвався, браті і сестри, помоліться за мене. Я йду в пекло. Якщо мене Бог не спасе, я погиб. Я не знаю, брати і сестри, можливо, зібрання цьому є, коли Бог так напряму говорив до людини. Так напряму говорив. Якщо ви це пережили, ви знаєте, як Господь касається, як Дух Святий касається, тоді знається, місця немає. Тільки сказалося, Боже, спаси, витягни, йду у погибель. Таким шляхом Бог також спасає. Дорогі мої, і тут ми читали важливе слово. Таке важливе слово, яке є написано так, як написано в книгах, суджено. Суджено було. Дорогі мої, хочемо ми того чи не хочемо, про нас також на небі пишеться. Пишеться на небі наше життя. Все пишеться перед Богом, все, нічого не сховається. Ми один від одного можемо сховатися, лукавити, посміхатися, руку 2 руками тиснути. А Бог знає серце. І все пишеться. Друзі мої, як важливо те є, що каже Писання нам, будуть суджені, як написано в книгах. І те, що записано в книгах, для нас буде вирішуватися, наша доля, де ми будемо. Є написано, що віруючий в Сина Божого не судиться. Але, брати мої і сестри, давайте ми подивимося в себе.
А якби раптово щось сталося? Страшно, страшно. Не було, хай би так не було б. А це стається. Я це пережив у своєму житті, я те бачив. Зо мною сталося так, коли мені робили операцію на онко, я помер. У мене зупинилося серце. Але там була медсестра. Вона зразу позвонила друзям і каже, моліться, критичний стан, серце зупиняється, можливо, зараз зупиниться. І почали вони молитися в тих місцях. Вона теж молиться при операційному столі. Запускають серце. І далі мені Бог продовжує життя. І одного разу я на молитві Дух Святий каже, і в одні твої продовжив, і ти оприділив вже собі сам, як буде, а я оприділив тобі дні продовжити, щоб ти ще був, бо ти потрібний мені. Брати і сестри, от так Бог робить. Отак Бог робить, то його виконується воля. Здавалося б, а інші люди, молоді, здавалося, їм би жити краще. Озиваються від землі і відходять. А мене 70 років ще залишив. Брати мої сестри, ми не регулюємо свого життя, скільки кожному має дано бути жити. В Бога записані, поставлені, 5 відмірені. Дорога молодіж, ви самі добре бачите сьогоднішнє время, як багато молодих раптово відходять від землі. Раптово, коли я приходжу на цвинтар, де я живу, то я дивлюся по пам'ятниках. Таких молодих багато людей, такий молодий цвинтар, молодими людьми. Яка причина? Закінчується життя в отих яких роках. Хтось не цінив ним тим життям, хто-то робив так, щоб воно просто, те життя скоро закінчилося. Дорогі мої брати і сестри, хочу звернутися до вас, що ми повинні звертатися до Божого Слова, перевіряючи своє життя. Одна мати, коли до свого сина сказала, сину, треба так жити, щоб коли ти вмреш, то за тобою щоб плакали. Знаєте, отак мати, любячи сина, сказала, щоб за тобою плакали. Ну, да, звичайно, треба оглядатись на своє життя і розуміти те, що воно не вічне, що воно скоро може прийти. Тому і бути готовим треба на всякий час. Але що буде там записано про мене в цій книзі? Тому, дорогі мої, сьогодні було нагадано в зібранні нашому, що ми робимо вибір в своєму житті. В проповіді так зверну увагу, брат напомнив те, що ми робимо вибори в своєму житті. Чи правильні ті вибори? Чи правильно ми вибираємо? Чи правильний шлях ми йдемо? Хай би Господнє світло, Боже Слово просвітило нас настільки, що ми зробили правильний вибір, щоб день той нам пристати перед Богом і одержати благословення. Дорогі мої, я хочу закінчити, тому що час біжить, ще будуть об'яви, але я хочу нагадати про важливі речі. Були люди, які робили вибір, читаємо в Біблії про них. Сьогодні також нагадано було за Моїсея, за молодого Йосипа. Вибори робили. Ці люди могли прекрасно жити. Син цариці єгипетської мав повну привілегію жити нормальним життям, як ті люди живуть тоді і там жили. Він хотів мати все абсолютно, але він вибрав інше. Він вибрав те, щоб краще страдати з Божим народом, але щоб мати дочасну потіху в цьому житті. Він зробив вибір, дорогі мої. І всякого часу, коли ми дивимося на нього, цього молодого чоловіка, я хочу звернутися до вас, молодіж. Ви також часом в своєму житті робите вибір, а потім плачете від того вибору. Одна причина, ви не радились з небом. Порадитись перше треба з небом, тоді робити вибір. І Бог оприділить далі вашу долю. Брати мої сестри, як важливо мати порадника, той, який би порадив, а Дух Святий, він як порадник, дасть на серце слово і укріпить. Цей молодий чоловік, Йосип, він був близький з Богом. Бог був з ним. Де б він не був, здавалося, Бог з такою людиною, а він терпить. Тюрма, зневага, все це, а він терпить, Бог з ним. Але, дорогі мої, прийшло время, Бог його возвисив. Бог його нагородив. Так само, дорогі мої, брати і сестри молоді. Я також був молодим, так як я вам вже казав. Я думав по-своєму, але Бог обернув моє життя на 180 градусів. Я тоді покаявся глибоко-глибоко. І сказав, Господнє, мій Бог. Але на другий день прийшла спокуса. На другий день. Прийшов до мене товариш і каже, у мене день народження сьогодні. Я тебе запрошую. Ти перший гость мої був в хаті. Я не пішов. Ввечері приїжджає він з братом, він в міліції служить. Ти що ж ти не прийшов? Я тебе чекав. І чекаємо ще, ми нічого не починаємо без тебе.
каже: хлопці, все, моє кончилося. А його брат каже: тепер не Євангеліє читаєш, читаю. Пішли, пізно. Брати мої, сестри, дорогі мої, дайте обід Господу служити, святите його ім'я, і нічого не прилипне, нічого не пристане, і ви будете перемагати, тому що Бог буде з вами, як був він з мужами Біблії, ми читаємо про них. Мойсей, як я казав, мав повну привілегію бути в Єгипті, але він це все почитав, ні це ніщо. Час проходить на землі, тому, дорогі мої, вірмо Господу, щоб не втратити цього Божого благословення. Хочу нагадати про те, коли Юда мав шанс бути великих людей Біблії, мав той шанс, але він його втратив, він полюбив інше. І він втратив все. Не тільки він втратив шанс бути великими людьми Біблії, але він навіть втратив життя тут, дочасне. Дорогі мої, хай Господь нас укріпить, хай зміцнить нашу віру настільки, що ми довірялися Богові. Просили водітельства від Господа через Святий Дух. Господь поможе познати волю Божу. Він поможе тих, котрі його шукають. Він непримінно дасться знайти. Тому хай Бог вас благословить. Ми будемо закінчувати наше зібрання. Але хочу сказати, дорогі мої, коли приходить вам спокуса, в першу чергу, протистаньте твердою вірою і скажіть ні гріху, скажіть ні світові. Коли це ви зробите, сміливо і сильно відступить вас, від вас спокусник. Тільки в такому разі, коли ви протистаньте твердою вірою. Тому, дорогі мої, давайте ми зараз помолимося і попросимо Господа, щоб наше життя було настільки правильне, настільки воно чисте в познанні Бога, щоб наші діла писалися на небі, щоб в день той, коли ми пристанемо перед Богом, ми почули те слово: «Вийди благословенний, вийди благословенний». Дорогі мої, хай Господу буде слава, а ми зараз схилимо наше серце, наші голови, наші ноги перед Господом і прославимо його за чудний дар життя. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі, алілуя, слава тобі, Боже наш. Достоїн ти хвали, Боже наш. Достоїн ти, Господи, Спаситель наш. І твоє могутнє слово укріпляє душі, воно зміцняє серця. Ти Духом Твоїм Святим відкриваєш там тайне неба. Єш там Бог пізнання. Слава тобі, Господи! Слава тобі, Боже наш! Благослови, Господи, кожну душу. І всіх тих молодих, котрі шукають Бога лиця. Твоєї волі, Боже, мій. Благослови. Дай сили протистояти злому. Протистояти в віру від цьому. Цим собовластом. Простояти, Господи, вірити тобі, Богу живому. Нуждаємося тебе. І сили твоє маємо до Арміну. Арміну, Гетто, Фатер, Господи. Арміну, Гетто, Фатер, Господи. Слава тобі, Господи. Правда, ми дай тобі угоду, Боже, жити свято, жити по волі твоїй, Господи. Жити так, у вас пошукати тобі. Mein Gott, Armini geht auf Vater. Armini geht auf Vater Gott. Alpha du Gott, lieben Armini, spielen Gott ist. Halleluja, ach, Armini geht auf Vater Gott ist. Slava tobi. Halleluja, slava tobi, Господи, slava tobi. Da укрепится милость душа наша, Боже. Господи, ми щиро вдячні тобі за цей благословенний час. Ми дякуємо за твоє слово, яке укріпляє душі і серця. Слава тобі, Боже наш! Ми тобі дякуємо, Господи, за цих молодих братів-проповідників, що ти в їхнє серце вкладаєш слово, слово життя. Слава тобі, Боже наш! Благослови їх, Господи! І захоч багато ще молодіж, щоб вони прославляли волю твою, святую, в проповіді слова твого і життям своїм. Благослови, Господи, співаючих молодіж, Боже наш, ті, котрі розкажуть вірші, котрі моляться, Господи, благослови і укріпи їх. Боже наш, я прошу тебе всю церкву, благослови. Твоя благодать хай зійде на всяку душу, хто шукає лиця твого. Господи, можливо, хтось заблудився в своєму житті, можливо, хтось відступив. Боже, прошу тебе, владика милосердний, підніми, дай покаяння і наверни. Боже, ми просимо, Отець, в ім'я Ісуса Христа, почуй наш голос молитви. Благослови цю церкву, Боже. Благослови братів, несучі це служення важливе. І тих, котрі, Господи, допомагають цьому служенню, котрі піддержують руки, благослови.
Господи, будь милостивий до кожного із нас. Я тобі дякую за цього брата, який з Ізраїля приїхав, розказав нам цю важливу річ, що виконується Писання, і слово Твоє в ділі. Слава тобі, Боже наш! Милосердний, прошу тебе, благослови його служення, укріпи його більше, щоб він свідкував більше про істину Твою, про силу могутності Твоєї. Боже, почуй голос наш! І нас розпусти з цього місця з миром, а Твоє ім'я буде прославлене нашого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі, хліб наш щоденний, на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука, бо Твоє є царство. Брати і сестри, слава Богу! Слава Богу! Ми мали гарний час і цей вечір, який ми посвятили для того, щоб прославити ім'я Господнє. У мене є деякі оголошення. Саме перше оголошення, щоб ви звернули на це увагу, це наші ашери просять. Просять, щоб ми могли використовувати цей виїзд. Я думаю, ви бачили, коли ми заїжджали до церкви, один заїзд є закритий. Щоб не було там пробки, то просять, щоб отут буде відкрите, щоб ми могли зразу, де ми кажемо, біля третього залу. Там є, буде відкрита дорога, щоб ми могли туди теж виїжджати. Крім цього, ще є оголошення для нашої молоді. 20 числа цього місяця ми будемо їхати у Портланд. Тому я прошу, щоб ви записувалися у Сергія Канцемала і Аня Баранчук. Ми будемо їхати церковним транспортом, щоб ви не використовували свого транспорту, тому що та молодь, яка нас буде ще там приймати, в них є ще свої плани, щоб ми могли задержатися у них. І я бажаю, щоб ми їхали церковним транспортом. Якщо треба буде, ми візьмемо ще одного автобуса. За програму відповідає Богдан Тищенко. Ви до нього звертайтеся, і ви зможете участвувати. І я хотів би прочитати такі нужди, які є, і за що просять молитися. Сестра Руслана просить помолитися за переліт до України, туди і назад, і перебування там, і обратно, щоб могла вернутися щасливо. Просьба така, щоб ми молилися за Анатолія Бабець, просить мама. У нас тут знаходиться хлопчик, якому виповнилося 6 років. Батьки його поздоровляють і вітають його з тим, що йому є 6 років. Хай його Бог благословить. Просить дружина і мама, просить, щоб в молитві помолитися за чоловіка і синів, за їхнє покаяння. І ще одна похожа записка. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог звільнив його від гріха і дав йому покаяння. Просять батьки. Можливо, у вас є якась нужда, ви можете сказати. Буде молитися. Я хотів би таке слово залишити ще для нас. Це звернення до батьків є. Воно мене торкнулося, і я хотів би ним поділитися. Я не заберу багато часу, я знаю, що це є середа. Ми всі готові вже йти по домам. Я коротенько дуже. Ви знаєте, це слово є от за ці дві останні записки, які були. За чоловіка і за синів, за дітей. Батьки переживають і моляться за дітей. Я бажав би, щоб наше серце дійсно переживало за наших дітей. Особливо хотів би звернути за наших дітей, за нашу молодь. Щоб ви звертали увагу, де вони є, коли є зібрання, чи коли є молодіжне зібрання. Тому моє звернення до батьків, щоб ви в своїх молитвах не переставали молитися за своїх дітей. Ви знаєте, коли було слово до Єзекії, коли йому сказали, що він захворів, він відвернувся до стіни і гірко заплакав, тому що його слово торкнулося. Але коли прийшов Ісая і йому сказав слово за його дітей, що заберуть у полон, він у своєму серці сказав «добре слово». За моїх днів буде мир і спокій. Він не затривожився тим, що його дітей заберуть у полон.
Він не відвернувся до стіни і не заплакав за своїх дітей, за свій дім. Тому я прошу батьків, щоб ви молилися за своїх дітей і не переставали за них молитися. Щоб ви не були байдужі за своїх дітей, якщо вони гинуть у гріхові, і вони нуждаються в вашій підтримці. Щоб ви не були байдужі до того, в якому стані вони знаходяться, чи вони бажають йти до церкви, чи ні. Чи, можливо, ви думаєте тільки за своє благополуччя, як Єзекія казав, добре слово Господнє, за моїх днів буде мир і спокій, добре я живу, мені всього хватає, а як мої діти? А мене це не тривожить. На жаль, є такі батьки, які не тривожаться за своїх дітей. І моє звернення є до церкви Господньої, до народу Божого, щоб ми переживали за наші сім'ї і за наших дітей, щоб ми несли їх на руках молитви до Господа. Бог є сильний поміняти їхнє життя, звернути їх з тої неправдивої дороги, навернути до життя і до спасіння. І тому ми будемо молитися і за ті нужди, які просили батьки, просить дружина, і за чоловіка, і за своїх синів, і за дітей. Ми будемо за це молитися. Я закликаю до молитви, щоб ми помолилися. Боже, дасть. Слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже, Тебе, Боже, святий, алілуя, слава Тобі, хвала Тобі, Господи Боже. Благослови, Господи Боже, наша нужда є в Тобі, Господи Боже, алілуя, слава Тобі. Хвала Тобі, Господи Боже, слава Тобі, Господи Боже, алілуя, слава Тобі, хвала Тобі, хай буде Боже, святий, алілуя. Алілуя, слава Тобі, алілуя, хвала Тобі, Господи Боже, алілуя, рибіна намала, рибіна штіка намана, алілуя, слава Тобі, Господи Боже. Боже, святий, ми просимо Тебе благословіння Твого, ми просимо милості ласки Твого, Господи, за тих людей, які нуждаються в Твоєму підкріпленні, нуждаються в Тобі, Господи, щоб Ти дарував силу і підкріплення, щоб Ти допоміг, Господи, алілуя, слава Тобі, алілуя, алілуя, слава Тобі, Господи, Ти великий, всемогутній, ми дякуємо Тобі, Господь, хвала Тобі, Боже. Слава Тобі, хай буде, владико неба і землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час, який Ти нам дарував, мирний час. Ми дякуємо Тобі, Господи, що до цього часу нам Ти допоміг. Дякуємо Тобі, Боже, що можемо чути Слово Твоє. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас полюбив, що Ти кожного з нас кличеш по імені, бо Ти, Господи, даруєш це Слово для кожного із нас, щоб в Тобі ми знаходили спокій і спасіння, радість. Я дякую Тобі за це, Господь, я дякую Тобі за Твій народ. Я дякую Тобі за Твоїх дітей, Господь, за Твоє насліддя. Слава Тобі і хвала Тобі, хай буде. Ти єдиний достоїн цієї слави, Боже. Я взиваю до Тебе і прошу Тебе за ці нужди, які були заявлені, Господи. Просимо Тебе за переліт, хто буде летіти на Україну, перебування там і назад повернутися, щоб дорога була щасливою, Боже. Благослови, Боже. Ти бачив, Господь, сестра заявляла за цю душу, яка не бажає жити, Господь. Вона не має цілі в своєму житті. Ми взиваємо Тебе, Господи, взиваємо до Тебе, Боже Святий, бо Ти є той, хто даруєш життя і даруєш спасіння. Боже, Ти відкриваєш ці потоки води для всіх, хто є спрагнений Тебе, Бога живого. Ми просимо Тебе за цю душу, ібо вона є дорога перед Тобою також. Господь, зупини його на його дорогах, щоб він знайшов в Тобі спасіння і життя. Ми просимо Тебе, Господь. Ми просимо Тебе за Анатолія. Мама просить, Господи, за нього. Він знаходиться в тяжкому стані вже стільки часу. Боже святий, яви свою милість і для нього. Яви своє благословіння для нього, Господь мій Бог святий. Почуй молитви народа Твого, Господь, і даруй відповідь із неба. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив тих батьків, які моляться за своїх дітей. Я прошу Тебе, Господи, Боже святий, щоб вони, Господи, навернулися своїх поганих доріг, хто ходить на тих дорогах, навернулися до Тебе, щоб Тобі служити, Господь, Тобі поклонятися в дусі і в правді, щоб, Господи, мати радість від служіння Тобі, Господі Бог, бо Тобі є приємно служити, Тобі є приємно поклонятися, Боже, тому що кожного із нас Ти ведеш до вічності, Ти готуєш нас, Ти ведеш цією земною долиною, Господь, і
даруєш руку помочі для народа свого. Я дякую тобі за це, що ти чуєш молитви наші. Я дякую тобі, Господь, що рука твоя завжди простягнута для того, щоб благословляти, милість подавати, для того, щоб серце наше лікувати, Господь, рани перев'язувати. Я дякую тобі, Господь, ібо через своє слово ти нас утішаєш і на дорогу правди наставляєш. Я дякую тобі, Господь, за все, що ти нам посилаєш. Хай ім'я твоє буде возвеличене, благословене і прославлене в народі твоєму. А тобі слава і хвала хай буде повіки Отцю і Сину.